З 2010 року я спостерігала за розвитком соціальних мереж в мережі Global Voices, яка є найбільшою мережею блогерів та активістів ЗМІ у всьому світі. Сьогодні я розкажу вам про свою особисту історію, принаймні історію про те, як змінилося моє ставлення до українського інтернету. Але я думаю, що всі ті, хто присутні в цій залі, знайдуть багато спільного в моїй історії, що буде перегукуватися з вашим досвідом, особливо, якщо ви багато працюєте з інтернетом. Давайте повернемося до того часу, до тих часів, коли соціальні мережі лише з'явилися в Україні. Ми всі мали великі сподівання. Ми зустріли появу цих технологій з великим ентузіазмом, оскільки це відкривало для вас, для нас нові можливості об'єднуватись, вирішувати наші спільні проблеми. І дехто з вас пам'ятають оці ранні приклади онлайн-діяльності. Це була спільнота людей, які намагалися забезпечити збереження історичних пам'яток Києва. Були кампанії, які пропагували використання українською мовою. Були спеціальні відео, які висвітлювали неправильну поведінку, зловживання владою дорожньої поліції. Звичайно, були і різні ініціативи, які були пов'язані з фальсифікацією, висвітленням фальсифікації на виборах. І політична ситуація в Україні на той час залишала бажати кращого. І активісти постійно збільшували цей обсяг і кількість цих онлайн-ініціатив. Звичайно, ми говоримо не лише про активістів, які використовували ці нові технології, але також і спостерігачі. Ми бачимо цю статтю від 2013 року, коли ще не було революції, де йдеться, що йшлося про онлайн-активізм в Україні, що відбувається свого роду цифрова революція. Але лише наприкінці того ж самого року ми опинилися дійсно в реальній революційній ситуації, коли був Євромайдан, коли рух поширювався за допомогою цих новітніх технологій. І завдяки Євромайдану ми бачили справжній вибух онлайн-активізму. Ми бачили спротив двох таборів – Майдану і антимайдану. І все-таки ми бачили, що Фейсбук став платформою, завдяки якій люди могли об'єднатися і організуватися. Платформою, де були розповсюджувались новини про Майдан, про цей рух. І, звичайно, всі ці соціальні мережі допомогли розповсюдити важливі новини на той час. На той момент фейки були нечисленні, їх було легко помітити і їх було легко видалити. І в той час все більше і більше людей приєднувались до соціальних мереж для того, щоб отримувати останні новини, що викликало дискусії про настання електронної демократії в Україні. Однак інтернет не залишився таким комфортним місцем. Так само і технології не змогли забезпечити нам готових рішень до всіх тих проблем, з якими стикнулася Україна після Майдану. Подібно до таких протестних рухів в Україні, Євромайдан не перетворився на сталу політичну силу, здатну на формулювання певних деталей, розробку рішень і вирішення реформ. Натомість ми отримали дуже динамічне суспільство, яке стало рушійною силою на той момент для реформ і до сих пір лишається такою рушійною силою. І хоча громадянське суспільство багато використовує інтернет, я абсолютно впевнена, що навіть найактивніші активісти погодяться, що сьогоднішні технології не можуть замінити традиційні політичні механізми і не мають цього робити. Ви знаєте, що є різні дискусії, коментарі, пости в Фейсбуці, які не можуть замінити реальні дебати щодо політичних питань. І якщо не брати до уваги всі ці політичні виклики, то початок конфлікту на Сході і анексія Кримії почала виглядати саме так. Люди почали висвітлювати людські трагедії. Я пам'ятаю той час, коли фактично я боялася відкрити Фейсбук, тому що я боялася побачити ті жахливі картинки. І я знала, що багато модераторів на той час займалися модерацією своїх соціальних ЗМІ.
Отже, дослідження, які дослідники, наприклад, такі як Григорій Смолов, вказував на те, що зараз ми споживаємо новини, і що війна на Сході може стати дуже інтегральною частиною нашого щоденного життя і нашого щоденного життя, навіть якщо користувачі соціальних мереж живуть дуже далеко від лінії фронту. І це призвело до двох типів реакції. Перша реакція полягала в тому, що користувачі почали усуватися від соціальних мереж, а друга реакція, що користувачі почали усуватися від будь-яких політичних дискусії онлайн і взагалі від будь-якого роду політичної активності. Інша проблема, з якою стикається онлайн-активізм, це поляризація користувачів. Конфлікт може мобілізувати людей онлайн, але в той же самий час він посилює існуючий розподіл і соціальне напруження в країні. Ми знаємо, що війна на сході України поділила сім'ї, поділила друзів, поділила наші усталені відносини. Натомість соціальні мережі дозволяють нам сперечатися по менш спірним питанням. Звичайно, є інші питання, які можуть поділити суспільство в Україні. Впровадження законів про декомунізацію, святкування 9 травня, або навіть гей-парад у Києві, який недавно проводився. Технології дозволяють нам впроваджувати блоги, і, відповідно, зараз є можливість спілкуватися лише з тими, хто поділяє ті ж самі думки, тобто створюються групи однодумців, а це може призвести до певного роду радикалізації думок. Все це призводить до збільшення фейків, де користувачі, які є представниками двох сторін конфлікту, можуть маніпулювати думками. Зараз є багато тролів і взагалі система тролінгу, де намагаються сфальсифікувати ту інформацію, яка існує, яка є важливою для суспільства. Ми бачимо, що навіть журналістами, які піднімають якісь внутрішні проблеми в Україні, тобто ті питання, які викликають серйозну реакцію суспільства, дійсно наражаються на такий тролінг. Зараз є ймовірність того, що інтернет буде створювати певний тиск на користувачів, зокрема, наприклад, на тих людей, які живуть в Росії або на Донбасі. І, звичайно, ми можемо також говорити про низький рівень інтернет-грамотності. І зараз є багато активістів, які намагаються проводити освітні програми користувачів інтернету. Як бути критичними по інтернету, як розпізнати фейковий профіль, як розпізнати фейкову новину, як розпізнати тролінгову діяльність. І останнє, але не менш важливо, про мови ворожості або мова ворожості і онлайн-залякування. Недавно ми почали використовувати це в контексті російсько-українського конфлікту і висвітлення цього конфлікту ЗМІ. Ми також побачили, що мова ворожнечі також присутня в багатьох інших дискусіях онлайн і використовується як звичайними споживачами, так і громадськими діячами, державними діячами. І ще один виклик, з якими ми стикаємося, це онлайн-залякування. Зараз будь-який користувач може стати жертвою такого залякування, але особливий ризик наражаються державні діячі, активісти, захисники прав людини, оскільки тільки за те, що вони можуть висловити непопулярну думку. Який висновок ми можемо зробити? Чи маємо ми закохатися в інтернету або стати скептиками інтернету до кінця нашого життя? Я би так не сказала. Хоча я і сама мала певні розчарування, все рівно я би сказала, що ми маємо реалістично подивитися на ті можливості і виклики, які стоять за інтернетом на сьогоднішній день. Оскільки інтернет, звичайно, буде відігравати важливу роль в нашому житті. Сьогодні інтернет в Україні, звичайно, підтримує будь-який тип активізму, сприяє розвитку нового типу діяльності, забезпечує підзвітність і прозорість уряду, а також забезпечує залучення громади.
Але одночасно інтернет допомагає нам розпалювати конфлікти. Ми можемо говорити про онлайн залякування, і він не може замінити традиційні шляхи донесення інформації. Тобто технології самі по собі не можуть бути або хорошими, або поганими. Це лише інструмент, і все залежить від нас, чи будемо ми використовувати ці технології на нашу користь або навпаки на шкоду. Все залежить від нас, як ми це будемо використовувати. І я думаю, що події, подібні цьому форуму, допоможуть нам використовувати ці технології більш розумно і все-таки нам на користь. Ви намагаєтеся бути оптимісткою, ми всі намагаємося це робити навіть більше, але тим не менш, ви колись думали про будь-які інші інструменти, які справді допомагають нам? Ну, наприклад, чи мусимо ми, або як навчитися ігнорувати якісь речі, як ви вирішуєте цю проблему? Ну, важко щось рекомендувати, оскільки соціальні мережі іноді навіть нас більше розділяють, ніж об'єднують. Але ми, як користувачі, маємо просто робити певні зусилля. Зокрема, ми мусимо більше слухати людей, які не поділяють нашу думку. Не треба їх блокувати. Зараз поляризація створюється, власне, на основі цього чорно-білого наративу. Перемога проти зради або перемога проти зрадництва. І, відповідно, ми маємо знайти людину, яка займає критичну позицію, але ця позиція є десь посередині, тоді ця людина, можливо, допоможе нам прийти якогось примірення.